серця свої до Бога Всевишнього і в радісному піднесенні промовимо: Христос народився! О, де Боже жито нове єле! Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий Син прийшов нині вифлеєм. Хочеться знову ж таки всіх запросити до святкувань. Вибачте за те, що немає різдвяної погоди, немає снігу. Але ті всі номери, ті всі виступи, які будуть звучати впродовж двох днів на цій сцені, вони будуть робити все рівно різдвяний настрій на наших душах. Yeah.